Ваш дух, сила вашого духу, наче світло. Це світло всього світу. І я молюся, щоб воно було досить яскравим, аби провести вас крізь цю темряву. Ми маємо вкласти все в українських людей. Усе моє серце з українцями. Привіт, я Бен Стілер, і я тут в Україні. Неможливо повірити, наскільки жахлива ситуація в Україні. Я хочу сказати, що я поруч з українським народом. Я поруч з українцями. Я віддаю своє серце Україні. Ми маємо допомогти, наскільки це можливо. Я дуже пишаюся українським народом. Ця війна буде завершена. Її треба виграти. Я безумовно впевнений, що вони переможуть. Слава Україні!